Ради вітати шанувальників спорту. 18:00 в ефірі ТРК Львів. В суботу, як завжди у цій порі, спорт-панорама. І сьогодні ми підсумовуємо тиждень, що минає. Хоу і фань вже у Львові. Шахи, гросмейстери дають майстер-класи у львівських школах. Водне поло. У Дніпропетровську завершився перший тур чемпіонату України серед дітей. Кікбоксинг. Клуб «Лемберг» кує переможців. Карпати і «Скала» готуються до чемпіонатів України. Перший тур відіграли. У Харкові та Дніпропетровську завершились ігри першого туру чемпіонату України з водного поло серед юнаків 2002 року народження та молодші. У групі А виступало відразу п'ятеро львівських команд. Це найбільше представництво у всій Україні. У наступне коло змагань пробились три наші колективи. Хто вони – дивіться далі. До Дніпропетровська на перший тур чемпіонату України серед дітей 2002 року народження і молодші вирушили львівські команди ДЮСШ-3 «Лофика Львів», «Євроспорт», «Динамо Леви», КДЮСШ «Котенка» та друга команда ДЮСШ-3. Кожен з цих команд їхали з різним завданням і не всім вдалося його виконати. Перша команда ДЮСШ-3 «ЛДФК» прагнула привезти з Дніпропетровська максимальну кількість очок. Натомість втратила аж 4, набравши 16 пунктів. Ми відіграли нижче своїх можливостей і зіграли на трійку. Навіть не на тверду четвірку, а на трійку, тому що ми втратили 4 очки. В принципі, не у нас їх відібрали, а ми їх самі втратили. З Ужгородом ми з 11 зайвих тільки один розіграли. Оце брак нашої ігрової практики. А з Євроспортом, в принципі, вели 5-1. Потім щось, я ще до сих пір сам не розібрався, хлопці щось переламалися, але десь в кінці гри я їх трошки вже зібрав і ми витягнули цю нічию. Наставник всі помилки вже проаналізував і знає слабкі місця своєї команди. Нереалізація своїх 100% моментів. Оце найосновніша помилка. Ми стільки моментів не реалізували, що їх вистачить не на 8 ігор, а на всі 18. З таким же доробком у 16 очок, як і ДЮСШ-3, додому повернулася і команда Євроспорту. Тренер Олексій Єгоров задоволений виступом своїх хлопців і каже, вся боротьба ще попереду. Завдання виходу у другий тур вони виконали успішно. Результатом цілком задоволений, в принципі, то і відображається на турнірній таблиці, тому що ми ділимо по різниці друге-третє місце в підгрупі. От. Ну, але звичайно, що ігрою не всіми моментами до кінця задоволені, тому що могли і краще зайво розігрувати, наприклад, могли і швидше контратаки проводити, і знову ж таки їх реалізовувати, доводити, як кажуть, до логічного завершення, до гола. В тих моментах треба ще працювати і працювати, на то треба часу набагато більше на тренуваннях, ніж ми маємо насправді. Третім тріумфатором з львівських колективів стала команда «Динамо Леви». Вихованці тренера Володимира Тивонюка здобули три нагороди і за різницею забитих і пропущених м'ячів зуміла посісти п'яте місце, яке дарує перепустку у другий тур змагань. Ми їхали на перший тур в якості аутсайдерів, але задачу все одно ми ставили перед собою виграти три гри і вийти в другий тур змагань. Нам вдалося її виконати. Ми виграли у ДЮСШ другої команди, виграли у Дніпропетровська другої і вдалося перемогти команду СКА, яка, по моїм підрахункам, не слабкіша в кращому випадку, якщо не сказати, що сильніша від нас. Але нам вдалося отримати перемогу, на це ми настраювалися. Ще одна львівська команда КДЮСШ «Котенка» на турнірі теж здобула три перемоги і набрала 9 очок, але за різницею м'ячів не змогла пробитися у наступний тур. У групі перше місце зі 100% результатом посіли юні ватерполісти з Ужгорода. Все ж, другий тур відбудеться у львівському басейні СКА у червні місяці. Наші команди планують покращити свої турнірні становища. Боротьба тільки почалася і найважливіший тур буде другий, тому що ми знаємо сили суперників своєї підгрупи, але ми не знаємо силу суперників підгрупи Б, скажімо так. І найважливіший тур буде другий, тому що стикові ігри з ними будуть. Я думаю, якщо ми досягнемо максимального результату, чого ми будемо старатися робити, то, я думаю, шанси вирівняються у всіх чотирьох претендентів, яких я вважаю на золоті медалі. Це харківська перша команда, це Одеса, це Ужгород і це ми. Знов-таки ми ставимо в цьому турі, вже з дітьми розмовляли, ставимо задачу знов отримати три перемоги і попасти в фінальну частину.
Хоу і Фань у Львові, претендентка на світову шахову корону, вже прибула до нашого міста. Разом із гросмейстеркою прилетіли її мати та тренер. Інші члени делегації прибудуть за кілька днів. Нагадаємо, що боротьба за звання чемпіонки світу між Марією Музичук та Хоу і Фань розпочнеться вже наступного тижня у перший день весни. Вчитись у професіоналів у Львівській 28-й школі відбувся сеанс одночасної гри юних шахістів із міжнародним гросмейстером Назаром Фірманом. Участь у заході взяли діти віком від 7 до 15 років. Вони поділились враженнями від акції із нашою знімальною групою. Данилові 12. Хлопець почав освоювати шахову майстерність у спеціалізованому клубі. Після того на рік закинув заняття через брак часу. Однак повернувся до улюбленого спорту та зараз займається шахами у школі. Дійсно подобається. Тут багато дуже можливостей всіх. Ну, можна їхати за кордон грати. Можна, от, наприклад, буде 1 березня відкриття того чемпіонату, то мене беруть туди. Буде дуже визначна подія. Львів'янка Музичук буде грати з китаянкою. Для Данила це вже не перший сеанс одночасної гри з гросмейстером. Хлопець каже, такі заходи йому дуже подобаються. Я буду тренуватися і грати з гросмейстером, випробовувати свої сили. Я вже ходив один раз на такий сеанс одночасної гри. Ну, програв, ясна річ. Однак цього разу юний шахіст налаштований на позитивний результат. Шанси малі, але я настроєний на перемогу. А ось іще одна учасниця турніру – Христина Лисик. Дівчинка почала займатися шахами рік тому. До того грала у шашки. Якби я скоріше почала грати, я б грала краще, тому мені трохи шкода, що я втратила час. Я колись грала в шашки, і в шашки набагато легше. Якби я почала раніше, тому вдячно. Шахістка каже, що цей спорт її приваблює різноманітністю та непередбачуваністю. Це гра інтелектуальна і такої саме, дуже рідко одна й та сама гра виходить. Є багато різних комбінацій, які можна придумати за одну гру. Під час поєдинку з міжнародним гросмейстером Назаром Фірманом Христина прагне перш за все набратися досвіду. Хочу набратися ще досвіду. Чим більше ти граєш, тим більше ти отримуєш досвід. І теж такий програш, це є, по суті, для тебе цінний досвід і також деякі суті твої майбутні перемоги. Сеанс одночасної гри з гросмейстерами – акція, яку започаткували для дітей нещодавно. Перший такий захід відбувся 22 лютого. Кілька сеансів уже провели на Сихові. Ця акція є для діток міста Львова, які зараз займаються шахами, почали займатися шахами з вересня місяця. І кожен гросмейстер, який є вихованцем школи, має дати сеанс одночасної гри. Один з організаторів акції Назар Фірман каже, що гросмейстери з радістю погоджуються взяти у ній участь. Лише вони мені ставили завдання – це організувати їх. Тобто, я коли почав їм дзвонити, то ніхто не заперечував, і усі були просто в захваті від такої ідеї. Сьогодні Назар Фірман вчить шахам дітей. Однак радісно згадує, як брав участь у подібних заходах в дитинстві по інший бік шахівниці. Для них це взагалі, я думаю, цікаво. От вони займаються шахами і зіграти вживу з міжнародним гросмейстером, з людиною, яка має найвищі досягнення. Часто це і збірники України, і чемпіони там Європи, світу, і в всіх віках, в юніорських, там і в дорослих шахах. І це є. Це надає в будь-якому випадку, як тренер вже навіть скажу, це надає натхнення, тому що я пам'ятаю, коли я був малий і в такі сеанси я проходив в шаховому клубі, я їх просто не пропускав, бо це давало можливість зіграти з гросмейстерами, інколи і обіграти. Це було тоді взагалі фантастичне відчуття. Загалом у Львові планують провести близько 20 сеансів одночасної гри із гросмейстерами для дітей. На турнір як на свято десятки плавців позмагались у Червонограді за кубок термобуду. Змагання відбулися вже в 10-те і були приурочені до ювілею дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Усіх працівників школи нагородили грамотами, а плавців – можливістю показати свою майстерність. Ювілейний заплив на різні дистанції здійснили спортсмени у Червоноградській спортивній школі. Сьогодні у них не лише змагання, але й свято. За ці роки
Був один майстер спорту, це гордість нашої школи, майстер спорту міжнародного класу, це Олейник Андрій, який був рекордсменом України, рекордсменом Європи, наші призер чемпіонату Європи, також бронзовий призер Кубка світу і бронзовий призер чемпіонату світу. Плавці трьох вікових груп позмагалися у багатоборстві та естафеті. Тут зібралися спортсмени з Львівщини, Рівненщини, Тернопільщини та Волині. До 15 чоловік і дітей, які від першого турніру до цього 10-го в усіх турнірах приймали участь. Ну, це якраз це наші старші ці діти, вони сьогодні будуть, це їх якби випускний бал. Вони сьогодні постараються показати свої найкращі результати, це їхні на цьому термобуді, бо це вже 11-й клас і дівчата, і хлопці. І вони постараються показати свої найкращі результати, ну і, звичайно, прикрасять своїми результатами наш турнір. Деякі плавці мріють стати тренерами, інші – олімпійськими чемпіонами. Плавання для них – це не просто захоплення, а частина життя. Займаюся в цій школі вже 11 рік. Звичайно, ця школа дає багато цікавого. Це, по-перше, розряди, це знайомство з друзями, ну, знаю багато цікавих людей. По-перше, ця школа здає нам здоров'я, тому що це спорт, це рух. За роки існування школа випустила десятки чемпіонів України та майстрів спорту. Дехто з них продовжує працювати в рідній ДЮСШ. Пишаюся з школою, що я тут навчаюся, що тут такі випускники є, що, ну, як відомі на Україну. І от, ну, це як приклад для мене, щоб я такий став. Крім підготовки спортсменів, тут дають уроки плавання для учнів загальноосвітніх шкіл. Завдяки цьому тисячі дітей освоюють стихію води. Алла Васьковська, Олексій Рапіта, новини спорту. І впродовж теми плавання цей вид спорту не має протипоказань. Він підходить всім людям, особливо дітям. Це знають у Львівській гімназії імені Василя Симоненка. Діти цього навчального закладу і не лише вони мають змогу займатися цим видом спорту. Адже тут є басейн і його вміло використовують. Кожного тижня, окрім уроку фізкультури, у учнів 4-5 класів у гімназії Василя Симоненка є особливі уроки – плавання. Тож триматись на воді у цьому закладі вміють практично всі діти. Плавання відокремлене від фізкультури. Вони мають своїх два уроки фізкультури і два уроки плавання. В кінці ми приймаємо залік в них по плаванню і той клас, який здав найкращий екзамен з плавання, отримує кубок. Цей кубок стає власністю його класу. Також тут відкриті двері для кожного охочого навчитись плавати. У спортивний клуб «Аквавіта» можна записати дитину від 6 років. Адже, як запевняють тренери секції, плавання у ранньому віці буде прекрасним профілактичним засобом проти застуди, сколіозу, також зміцнить дихальну та серцево-судинну системи. Діти, які до нас ходять, вони з часом просто перестають хворіти. Часто батьки приходять до нас і кажуть, ми привели вам дитину, але ми не знаємо, як вона буде ходити, тому що весь час хворіє. Проходить якийсь час. Діти ходять, стало холодно на вулиці, діти ходять, епідемія якась, діти ходять. І от буквально недавно мені мама одна каже, ми ходимо до вас 3 роки, і 3 роки дитина не хворіє, то дуже важливо. І, скажімо так, зараз проблема важлива, проблема в дітей то з поставою. Да? І от навіть якщо дитина прийшла і плаває неправильно, все одно працюють всі м'язи, і все одно працює особливо м'язи, які розвертають плечі. І вже в них спинка рівна стає, м'язи закріплюються, якась зайва вага вже там зменшується. Тому, мені здається, спорт, який може бути ліпше, ніж плавання, то ще треба довго шукати. Секція має на меті 3 завдання – оздоровлення, навчання правильно плавати всіма олімпійськими стилями та відбір кращих плавців. Задача спортивного клубу – це ми. Оздоровче на першому плані, а на другому плані навчити дітей красиво, грамотно плавати спортивним стилем плавання, які входять в олімпійську програму. І третя задача – це відбір спортивної секції. Спортивний клуб «Аквавіта» співпрацює з багатьма спортивними школами міста, тож кожна дитина згодом може продовжити займатися плаванням в інших спеціалізованих закладах. У нас дуже багато дітей займаються спортом професійно. Значить, тут ми їх навчили, вони йдуть в великі басейни, наприклад, в аквапарки наші діти є, на СКА наші діти є.
на «Динамо» переходять плавати. Крім того, вони, крім плавання, займаються і триатлоном, і п'ятиборством, і професійно плаванням, і на водне поле. Тобто діти йдуть, да, сучасне п'ятиборство, і діти займаються всіми, ну, всіми спортами, які, де є трошки плавання. Ну і крім того, наші діти, от ті, які починають тут у нас в басейні, то ми зробили групу, яка плаває на великій воді, і зараз вони займаються, кожен день тренуються і плавають на чемпіонатах області, на чемпіонатах України приймають участь. Область, вони багато є призерів і переможців. Діти із задоволенням займаються у школі і мріють про чемпіонські досягнення. Нам подобається плавати, тому що я хочу стати чемпіонкою з плавання. Я вже закінчую другий рік. Я дуже хочу піти в 50-метровий басейн. Я хочу бути, як виросту, дуже... Стати спортсменкою. Стати спортсменкою. Чергові перемоги вихованці львівського кікбоксерського клубу «Лемберг» привезли додому порцію нагород з міжнародних змагань з козацького двобою. Наша знімальна група побувала на одному з тренувань клубу і на власні очі переконалась, де коються чемпіони. Тренер клубу Юрій Вітик в минулому чемпіону України з боксу, кандидат у майстри спорту. Сьогодні він передає досвід вже молодим спортсменам, які розпочинають свою спортивну кар'єру. За невеликий проміжок часу тут виросли не лише чемпіони України, а й світу та Європи. Є і чемпіони України, і чемпіони Європи, чемпіони світу є. Є в нас заслужений майстер спорту міжнародного класу, це Роман Голод, вихованець тренера Олега Комара, заслуженого тренера України. Ну і мої вихованці, то мій син Вітик Олег, три рази світ вигравав, чотири рази Україну, раз Європу. Ну і є у нас чемпіони України. Сьогодні на тренуванні досить людно. Опанувати ази бойового мистецтва прагнуть як зовсім юні хлопці, так і дорослі. Діти займаються 7 років, бачу, їм то подобається, ходять. Зараз будуть от змагання перші з області, хочуть себе випробувати на змаганнях, ну, а там далі час покаже. Ігорю Кузьмінському 15 років. Кікбоксингом почав займатися трохи більше місяця. Однак встиг вже взяти участь у змаганнях і навіть привезти додому срібну нагороду. В Луцьку був міжнародний турнір з козацького двобою. Виступав в розділах «Бурня-1», це лайт-контакт, здобув друге місце. Був дуже сильний суперник від мене, він на 25 кілограм важчий за мене був. Тренуються у клубі і дівчата. Їх тренер Марта Вітик – теж в минулому видатна українська спортсменка. За її плечима – чималі успіхи. Триразова чемпіонка України, срібний призер чемпіонату світу з кікбоксингу. Каже, з дівчатами працювати досить легко. З дівчатами досить легше працювати, це не є хлопці. Вони більше зрозуміли, що їм поставили ціль, вони мають свою ціль і вони йдуть, певно, для своєї мети. Дівчатка до нас переважно приходять, щоб позбавитися лишніх кілограмів і більше захистити себе, ну і для впевненості в собі на наш час. Дівчата приходять у залу займатися кікбоксингом не лише, аби покращити фізичну форму, а й ставлять перед собою великі спортивні завдання. Я прийшла займатися, щоб підтягнути себе в спортивну форму, так як я мама двох дітей. Мені дуже сподобався зал. У мене тренер Марта. Дуже хороший тренер, і мені ще подобається, що тренера до кожного мають індивідуальний підхід. Тобто вони перевіряють, чи є проблеми зі здоров'ям, чи можна людині займатися. Вони дають різне навантаження, дивлячись, наскільки людина може чого виконувати. Батьки з задоволенням віддають дітей на тренування з кікбоксингу. Кажуть, це їх сильно самодисципліновує і покращує не лише фізичну форму. Я батько двоє синів. Маю, виховую їх і дуже задоволений, що вони почали займатися таким видом спорту, як кікбоксинг. Вони стали набагато активніші, краще почали вчитися. Ну і плануємо, готуємося до змагань. Зараз вихованці Юрія Вітика активно працюють на тренуваннях. Попереду не одні змагання всеукраїнського та міжнародного рівня. У першому поєдинку львів'янин Ярослав Вознюк протистояв неодноразовому чемпіону України з рукопашного бою представнику Вінницького спортивного клубу «Гепард» Анатолію Гладчуку. Перемогу здобув неодноразовий чемпіон Львівської області з кікбоксингу. Я для того тренувався, щоб бути готовим, щоб перемагати. Судячи по бою, було зрозуміло, що бій був рівний досить, тому дали третій раунд.
вже після другого раунду було очікувано, щоб втретя. Ще один представник Львівщини, чемпіон України з панкратіону Ігор Лисько у вазі до 70 кілограмів у рівній боротьбі поступився Мірсанану Алагарову з Миколаєва. В наступному поєдинку честь міста Лева гідно відстояв Олег Михайлів. Неодноразовий чемпіон України та області з рукопашного бою, вільної боротьби та фрі-файту переміг представника Київщини Антона Чернего. Було важко здобути. Емоції мене переповнюють, не можу говорити. Ви бачили, дуже емоційно відношусь до поєдинків. Просто хотів дуже виграти. Видовищним виявився бій у вазі до 77 кілограмів, де зійшлися два львів'янини. Кращі бійці області, чемпіон Львівщини з кікбоксингу, змішаних єдиноборств, ММА та бойового самбо Віталій Заєць, володіючи перевагою в поєдинку, несподівано програв у підсумку. Суперник, переможець та призер західних турнірів з ММА та греплінгу Юрій Тишковець бойовим прийомом здобув дострокову перемогу. Суперник дуже тяжкий. Яка? Але на кімуру пару раз попадався. Цього разу я його піймав. От і все. Львівські спортсмени виступили досить непогано, показали непоганий результат. В принципі, суперники були підібрані так, що бої мали бути нелегкі. Тобто це хороший старт для того, щоб підніматись вище, виступати на якихось набагато серйозніших змаганнях. У заключному поєдинку вечора за пояс кращого бійця України за версією ММА Pro Ukraine зійшлися два принципових суперники – Ельнур Велієв з Київського Ааруму та боєць Дніпропетровського Асгарда Віталій Сагайко. Перемогу святкував титулованіший в аматорському спорті представник столиці України. Отож, чемпіонський поїзд приміряв Ельнур Велієв. Поки що раз в 2 місяці ми зможемо проводити такі турніри. Планується раз в місяць, але поки що такого плану файткар, такого плану бійців підібрати буде дуже важко, щоб це було дійсно цікаво львів'янам. У нашому місті стартував чемпіонат області з боксу серед дітей 2002-2003 років народження. Понад 90 хлопчаків з усієї Львівщини спробували свої сили на змаганнях. Мета турніру – відібрати найкращих, які війдуть до обласної збірної. Вони приймуть участь у березні місяці в зональній першості України і вже звітом сильніші поїдуть на чемпіонат України в квітні місяці в Черкас. Своїми враженнями від чемпіонату, очікуваннями та переживаннями поділився головний тренер Львівської області з боксу серед дітей Віталій Домарецький. Зональні першість ми повинні перемагати, тобто з західного регіону ми повинні бути кращими. А вже на чемпіонаті України вже там дуже багато якостей повинно проявлятися. І витривалість, і характер, і хто більше має навиків для більших турнірів. Тому що одна річ – обласні змагання, друга річ – вже чемпіонат України. Стильна зачіска, як у кумира, настанова тренера, непоступливість та терпіння. Ось запорука успіху одного з учасників турніру. Враження, звичайно, хороші, тому що перемога, але перемога далася дуже тяжко. Як бачили, суперник постійно ухилявся, постійно відходив. Було тяжко попасти, але ось якось такий момент підібрав і ось попав і перемога. Незважаючи на вік, легких двобоїв не було. Винятком не став бій вихованця ДЮСШ «Барізка» Віталія. Хлопець вже знає, як перемагати на всеукраїнських змаганнях. Бій був важкий, але це обласні змагання, тому завжди, коли перший бій йде, це трохи тяжко. Коли другий, це вже здається легше. До Львова на обласні змагання приїхали боксери з усіх куточків. Приємно, що цей вид спорту активно розвивається не лише в обласному центрі, а й у регіонах. Теж привіз діточок для того, щоб вони виступили. У мене є хороший хлопчик, ви не раз вже знімали Слива. І я би попросив, як кажуть, Бога, щоб він виступив гарненько. Ну, все Божа воля, як він там виступить і поїхав на Україну. Змагання триватимуть 3 дні. За їх підсумками сформується склад збірної, який представлятиме Львівську область на зональних змаганнях, що відбудуться у Львові 24 березня. Карпати повернулись на арену Львів. Як мінімум 5 найближчих домашніх матчів «Леви» проведуть на найсучаснішому стадіоні Західної України. Угоду між футбольним клубом та ареною було підписано 25 лютого. В подальшому керівництво клубу і стадіону планують продовжити співпрацю. З хорошим настроєм повертаються до Львова гравці «Карпат». У Туреччині зеленобілі матчем проти казахського «Окжетпесу» завершили тренувальний збір. Відкрили рахунок у зустрічі львів'яни з 11-метрової позначки. Гегам Кадемян чітко реалізував вирок 1-0. До перерви новачок «Карпат» відзначився дублем. Павло Ксьонс навісив з флангу, а Гегам – головою
відправив м'яча у сітку 2-0. Скоротити відставання гравцям Окджетпесу вдалося у другому таймі. Казахи з другої спроби таки реалізували пенальті 2-1. До старту весняної частини чемпіонату України Карпати готуватимуться у Львові. Нагадаємо, перший матч львів'яни зіграють 5 березня в Одесі проти місцевого чорноморця. Проекзаменували володаря аматорського Кубка України. Стрийська «Скала» у рамках підготовки до весняної частини чемпіонату України серед команд другої ліги провела спаринг. Черговою жертвою підопічних Василя Малика став гірник зі Соснівки. Сніг футболу не завада. Напередодні поєдинку гравці обох команд замість передматчової розминки розчищали поле. Аби задіяти у матчі всіх гравців, головний тренер Василь Малик виставив дві різні команди, які зіграли по тайму. Адже основне завдання – ігрова практика. Задача була отримати ігрову практику, ігрова діяльність нам потрібна. Тому в плані підготовки всі ми спаринги розглядаємо, наіграємо різні зв'язки, пробуємо людей на різних позиціях. В принципі, що сьогодні вийшло, щось не зовсім, але спарингом задоволені. Стрийська команда розпочала активніше і вже на 6-й хвилині повела у рахунку, відзначився Андрій Фаюк, який вдало зіграв на добиванні. Андрій перебуває на оглядинах у клубі. Наразі ми зупинилися тільки на Андрію Фаюку, який перейшов до нас з Неви Тернопільської. Напевно, що ми його підпишемо і надію, що він підсилить нашу гру. Андрій вихований з одеського футболу, остання його команда Нева Тернопіль. От і він до нас прийшов з цієї команди. Збільшили свою перевагу підопічні Василя Малика наприкінці першої частини гри. Цього разу розпочинати з центра поля гравців гірника змушує Віталій Рябушко. 2-0 і команди йдуть на перерву. У другій частині гри довго довелось чекати на забиті м'ячі, на які кінцівка матчу виявилась багатою. На 85-й хвилині Володимир Пришнівський перекинув круглого через голкіпера. 3-0. А за ним і Василь Цуцюра теж доводить атаку своєї команди до логічного завершення. 4-0. Важко було, то бачите, ми забили свої моменти, просто вони не забили. Таке гра не було, така вже аж одні ворота. Але нормально досить, хороший спаринг. Готуємося до чемпіонату. Під завісу поєдинку гравці гірника таки забивають, але вже через кілька секунд Андрій Маляренко знову відновлює перевагу «Скали» до 4 голів. По підсумку 5-1. В другому таймі хлопці додали в швидкості і пішла перевага наша. Але може Соснівка трошки, бо вони грали, в них менше замін було. Відповідно, може хлопці трошки підсіли. А так досить цікавий спаринг. Ця поразка так засмутила гравців та тренера гірника, що ті навіть не захотіли поділитись враженнями від гри і відмовились від коментарів. Дещо раніше Стрийська «Скала» провела спаринг із Чернівецькою «Буковиною». Саме матчем із цією командою підопічні Василя Малика стартуватимуть у весняній частині чемпіонату України серед команд другої ліги. Два клуби знаходяться поряд у турнірній таблиці, і «Скала» лише на 4 пункти випереджає суперника. З перших хвилин гри малиново-зелені володіли ініціативою, та вже до середини тайму втратили перевагу, і на перерву підопічні Василя Малика пішли, поступаючись 0-1. Відіграли стрияни вже на 50-й хвилині. За гру рукою гравця Буковини у власному штрафному арбітр призначив пенальті, яке вдало реалізував Василь Цуцюра. Більше голів у матчі глядачі не побачили. У підсумку 1-1. Нагородили переможців. У Зашкові завершилась зимова олімпіада з футболу. Змагання є традиційними. Кращі команди місцевої школи визначають вже 12 років. На нагородженні переможців побувала і наша знімальна група. Вже традиційно участь у змаганнях беруть діти місцевої школи. Всі класи поділили на три вікові групи. Ініціатором такого футбольного свята для молоді є директор школи Степан Макар, який ще у 2001 році разом з тодішнім головою Федерації футболу Григорієм Суркісом вели у навчальному закладі третій урок фізкультури з елементами футболу. Безумовно задоволений, тому що бачиш, що діти мають бажання, і то найбільше, що є в роботі з дітьми. Що діти хочуть, і батьки небайдужі до цього.
Для багатьох учнів ці турніри стають стартовими у житті. Багато з хлопців записуються до футбольних секцій і радіють, що у навчальному закладі розуміють і поділяють їхню любов до спорту номер один у світі. Я дуже люблю грати в футбол, я тим захоплююся. У мене клас дуже любить футбол. Я ходжу на футбол, ще на гурток футболу. Мені дуже подобається цей вид спорту. Досвід здобувається, як граємо в футбол, більше є навиків, більше ми схильні до футболу. В нашому житті футбол, як є спорт, і футбол теж важливий. Футбол я люблю. На Олімпіаді змагались не лише хлопці, адже у цій школі грають футбол і дівчата. Футбол мені взагалі подобається, але я не є така добра в ньому. Я граю не так добре. Граю з дівчатами. В команді в нас завжди одна і та сама команда, якщо ми граємо проти якихось класів. Я граю, коли до школи прийшла, ніби, але на фізкультурі. Дарина та Назар на Олімпіаді з футболу не лише ганяли м'яча по паркету, а й допомагали судити. Я судив категорію середніх класів. Мені сподобалося це. Судити теж дуже цікаво, дивитися на ігри дуже цікаво. Не можу натішитись таким турніром голова Федерації футболу Львівщини. Ярослав Грисюк кожного року із задоволенням відвідує Олімпіаду з футболу. Тут не тільки розвиваються хлопчики, футболісти, а й дівчатка, які представляють і в всеукраїнських змаганнях і поступають в нас в університет фізичної культури. Це ще раз говорить, що правильно було започатковано урок фізкультури з елементами футболу. І тішуся, що є такі послідовники, які ці уроки фізкультури з елементами футболу продовжують, систематично проводять. І я думаю, що мало є в Україні шкіл, які проводять Олімпіаду по футболу. Змагання є дуже важливими для дітей, адже вони формують бійцівські здібності та додають досвіду. А найважливіше, учні в класі стають одною дружньою командою. І таким видався спортивний тиждень на Львівщині. Наступний обіцяє бути не менш цікавим та багатим на спортивні події. Про них обов'язково поговоримо у наступній спортпанорамі. А зараз я вам дякую за увагу і бувайте здорові!